Вівторок, 10 ранку, це час новин про головне з України і світу просто зараз. Масована повітряна атака. Зранку Росія запустила по Україні 41 ракету, переважно балістичного типу. Командування повітряних сил, повідомляють, збили 21 ціль. Зокрема, вдалося знешкодити усі 15 запущених крилатих ракет Х-55 і Х-101, а також Х-555. Приземлили і 5 із 12 балістичних «Іскандерів-М». Збили одну з двох керованих авіаційних ракет Х-59. Військові наголошують, не усі балістичні ракети досягли своїх цілей. Зранку Росія вдарила і по Києву. Спочатку окупанти запустили крилаті ракети з бомбардувальників, потім летіла балістика. В столиці горіли квартири, є загиблі й травмовані. В одному з районів Києва, де є руйнування, перебуває наш Віталій Залевський. Він наживо зі студією. Тож, Віталій, яка там ситуація зараз? Сергію, одна людина загинула, ще 14 людей поранені. Така статистика станом на 9-ту годину від Київської міської військової адміністрації. Ми зараз у Солом'янському районі і, власне, тут є часткове руйнування спортивного комплексу. А також поруч з цим спортивним комплексом в багатоповерхівках вибиті вікна. І нині тут працюють вибухотехніки, тому не пускають ані нас, ані колег. І зараз також пропоную послухати людей, які живуть в сусідніх багатоповерхівках, що вони говорять про ранкову атаку. Головою свистіло, потім були взриви. Один був дуже потужний, задрижав будинок, чув, як дзвонить скло. Ну, а далі вже стало зрозуміло, що ці зовсім поруч. Події торкнулися вже нас вище. А спочатку було тихо, ми думали, що тривога прийде досить швидко і буде тільки декілька вибухів. Але потім почалися такі більш тихі, робота ППО, а потім був сильний приліт. У нас в гуртожитку в деяких кімнатах повибивало вікна, це було досить лячно. Також хочу зазначити, що спочатку летіли крилаті ракети двома хвилями, а далі вже повідомили і про балістику. Руйнування та наслідки є і в інших районах столиці. Це Святошинський, там зафіксували загоряння автомобілів, а також квартир в багатоповерховому житловому будинку. Також пошкодження в Печерському районі і Солом'янському. Також падіння уламків на дах багатоповерхівки фіксували і в Дар. Дарницькому районі. Також відомо, що в цей час багато хто перебував повітряну тривогу в метрополітені або в укритті, але деякі не змогли там дістатися до безпечних місць, тому сиділи в коридорах за двома стінами, згадують такі потужні вибухи. І пропоную зараз послухати тих людей, які встигли прийти до укриття, до метрополітену. Ми спускаємося тільки коли така дуже загрозлива ситуація, коли взлітає багато літаків, тоді ми спускаємося. Ну тут в Солом'янському районі по батькам прилетіло, і ми тепер завжди, коли ми бачимо такі виліти, то ми завжди ходимо. Тож, ще варто зазначити, що тривога тривала 2,5 години, і ми далі будемо працювати і розповідати про наслідки ранкової атаки росіян. Сергію, поки на цьому все, передаю слово. Віталій Залевський наживо з одного з районів столиці, який постраждав через російську атаку вдосвіта. 35 осіб зазнали поранень внаслідок сьогоднішнього удару окупантів по Харкову. Дві жінки загинули, такі попередні дані від Харківської обласної військової адміністрації. Серед поранених двоє дітей 10 років і 12 років. У тяжкому стані 5 людей. Медики надають їм допомогу. Окупанти завдали удару по житловому масиву міста двічі, близько 4 та 7 ранку. Влучили у два багатоквартирні будинки. За попередніми висновками, росіяни використали ракети Х-22. Рятувальники обстежують пошкоджені будівлі, розбирають завали. На місцях працюють психологи, поліція ретельно фіксує злочини.
Збройні сили України ліквідували вже понад 377 тисяч окупантів. Про це у своєму зведенні повідомляє Генштаб. Напередодні знищили майже тисячу ворогів. На металобрухт перетворили понад два десятки російських танків. А також понад пів сотні броньованих машин також більше не служитимуть ворогу. Знищили також наші збройні сили і понад пів сотні артилерійських систем Московії, а також дві реактивних системи залпового вогню. Збили також ворожу крилату ракету. Московитам доведеться більше ходити пішки, а знищили майже 70 російських автомобілів. Також менше і спеціальної техніки в Росії – мінус 12 одиниць. Сили оборони завдали 8 ударів по окупантах та їхній техніці. На лінії фронту відбулося майже 70 бойових зіткнень. Про це звітує Генеральний штаб. Зокрема, на Авдіївському напрямку відбили майже два десятки наступів. На Мар'їнському наші воїни продовжують стримувати ворога. Там відбили понад два десятки атак. Також не пощастило московитам і на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Мар'їнському та Запорізькому напрямках. Єменські терористи знову під ударом США та Британії. Вночі союзники завдали чергову серію ударів по позиціях хуситів. Поцілили щонайменше у 8 об'єктів – ракетні системи, пускові установки та сховища зброї. Хусити використовують їх для атак на торгові та військові кораблі в акваторії Червоного моря і прилеглих також протоках. У Вашингтоні мають сумніви в успіху обмеженої кампанії, розраховують у майбутньому на тривалу операцію проти єменських терористів. Військове планування у самому розпалі повідомили видання Washington Post. Сполучені Штати прагнуть суттєво підірвати військовий потенціал проіранських бойовиків. Визнають, що точкових ракетних ударів недостатньо. Водночас про повноцінне вторгнення до Ємену поки не мовиться. Вашингтон розглядає посилення ракетних обстрілів і активізацію берегової охорони. Європейський Союз готовий до конфронтації з Угорщиною. Брюссель розглядає суворі заходи у відповідь на блокування допомоги Україні. Терпець європейських політиків урвався. Доленосним для Віктора Орбана стане наступний саміт ЄС. Запланували його на початок лютого. Якщо Угорщина укотре заветує пакет допомоги Україні на 50 мільярдів євро, Будапешт чекає новий етап штрафних санкцій, зокрема позбавлення права голосу в ЄС. Це може посилити напругу у межах самого Європейського Союзу, визнають у виданні Bloomberg. На поміч Угорщині в цьому питанні готова прийти Словаччина. Тамтешній прем'єр Роберт Фіцо пообіцяв захистити союзницю від будь-яких спроб ухвалити це рішення. Водночас Будапешт стоїть на своєму. Антиукраїнський уряд Віктора Орбана гальмує ініціативи фінансової підтримки України. Напередодні Угорщина виступила проти реформи механізму Європейського фонду миру. Цей формат використовують, зокрема, для надання безпекових пакетів Києву. В німецькому парламенті відбулася церемонія прощання з Вольфгангом Шойблем. Це колишній голова Бундестагу та екс-міністр фінансів. Депутатом він залишався до самої смерті. Помер наприкінці грудня, на 82-му році життя. Він був одним з найвідоміших і найвпливовіших політиків Німеччини. Торік у листопаді він визнав помилки у політиці своєї держави щодо Володимира Путіна і зазначив, що мав би дослухатися до позиції Польщі, зокрема до президента Леха Качинського, який застерігав, що Росія напала на Грузію, а потім скоїть напад на Україну, ну а далі на Молдову, країни Балтії, Польщу. І він мав рацію у цих прогнозах, визнав політик. На церемонії у Бундестазі виступив президент Франції Еммануель Макрон. Він наголосив, що Шойбле був прихильником вступу України до ЄС і НАТО, і до цього треба дослухатися. Вольфган Шойбле мав бачення, засноване на прагматизмі. Наслідуючи його шлях, ми маємо продовжувати думати про Європу у безпековому середовищі, яке сильно похитнулося через російську агресію в Україні. І з цього треба робити висновки. Вольфган Шойбле підтримував Україну з першого дня російської агресії і був прихильником вступу України до Європейського Союзу і НАТО. Більше новин дивіться вже об 11:00. Далі марафон «Незламна країна» з усіма подробицями з Києва і Харкова. Наслідки ракетної атаки.